сиреною та купою повітряних кульок в автівці. Так, зранку до дитячого будинку сімейного типу «Долошкан» завітали працівники патрульної поліції Херсонської області. У Міжнародний день захисту дітей правоохоронці вирішили втілити у життя мрію 6-річного Богдана – стати працівником поліції. Кілька хвилин очікування, і ось хлопець вже з'являється в подарованій формі патрульного працівника. Зніяковілий Богдан від такої кількості уваги все ж ділиться своїми враженнями. Мені подобається костюм, дуже красивий. Я хочу покататися на поліцейській машині. Я хочу бути поліцейським. Потрапити до лав правоохоронців, а саме стати працівником патрульної поліції – багаторічна мрія малого Богдана. За словами мами хлопця Наталі Долошкан, щодня діти їй розповідають про власні мрії. Як всі діти з Балмашної, Шебутної. Любит мультики про полицейских. Из лего он сделал себе полицейскую машину. Как все дети. Активный, постоянно вот это бегал, виу-виу по дому. И в какой-то момент сказал, что я хочу быть полицейским. А он у нас такой, ну, болеет часто и плачет постоянно. Я говорю, ну ты же постоянно плачешь. А я вырос, и я не буду плакать, я же буду полицейский. Аби мрія Богдана здійснилася до Міжнародного дня захисту дітей, над цим довелося попрацювати цілою командою. Голова Корабельної районної у місті Херсоні ради Наталя Черненька ділиться. Дізналася про мрію Богдана випадково під час чергового візиту до родини. Ми виходили з воріт і просто з кожним поговорили, хто ким хоче бути. Якось хлопці всі ж такі були сонні, а Богданчик перший сказав, хочу бути поліцейським. І так, я кажу, а покататися на поліцейській машині хотів би? Він каже, да, є, що його так от показав. Тому я звернулася до пана Дронгаля, він максимально відреагував на цю ідею. І вдалося таке сьогодні свято завдяки нашій поліції організувати. Це чудові емоції дітей, всієї родини. Подивіться на цих дітей, на цього Богданчика. Очі світяться, дитина щаслива. Думку пані Наталі підтримує і начальник управління патрульної поліції в Херсонській області Константин Дронгаль. За його словами, вистачило кілька днів, аби пошити форму та влаштувати свято. За три дні буквально по речам хлопчика, які він носить зараз на даний момент, по цим речам вона зробила форму, яка, ви бачите, сіла абсолютно ідеально. І ми їм за це безмежно вдячні. Якби не старання багатьох людей навкруг, то цього, звичайно, могло б і не вийти. В принципі, все склалось найкращим чином. Саме головне, що Богдан посміхається, значить, нам все вдалося. На врученні форми та подарунків сюрпризи для малого Богдана не завершилися. Разом з мамою, братом та Константином Дронгалем хлопець відправився у своє перше патрулювання містом. А вже по дорозі заслухав важливий інструктаж. Ми дивимося, чи не порушують правила дорожнього руху. Бо це теж дуже важливо. Машини б'ються, тараняться, люди, які в машинах, травми отримують. Для того, щоб ніхто не отримував травми, повинні виконувати правила дорожнього руху. А місцем проведення першого патрулювання для Богдана стала головна пішохідна вулиця Суворова. Богдан, як обстановка? Все нормально? Так. Своєрідне занурення в роботу патрульних було проведено з метою розвіяння міфів у малого Богдана, ділиться пан Константин. Для нього ж це, мабуть, фільми, злочинці і так далі, але багато нашої служби також пов'язано простим спілкуванням з людьми. І от ми підійшли, запитали, чи все добре, десь вручили книжечку для їхніх дітей. І Богдан побачить трошки іншу сторону оцього поліцейського життя, поліцейської служби. Тому ми в комплексі об'єднали все, і автопатруль, і піший патруль. На цьому сюрпризи для дитячого будинку сімейного типу «Долошкан» не завершуються. Вже незабаром всі разом вони проведуть футбольний матч. Такі плани, вони завжди народжуються спонтанно. І так як ця вся сім'я, вона така футбольна сім'я, на ходу отродилась така от ідея зіграти спільний матч наша команда і їхня. Це основний напрямок нашої діяльності – це комунікація з поліцією та громадою. Тому виділити якийсь час для того, щоб ще більш тісно поспілкуватись, ще більш бути ближчими, ми завжди тільки раді. Поліна Дайнега, Геннадій Останін, телеканал Херсон Плюс.